Ми на зв'язку Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Вітаємо вас. Раді бачити. Добрий день. Вас в нашому ефірі. Слава Україні. Героям слава. Смерть ворогам. Пані Олю, ось це рішення, про яке ми сказали в підводці від Ради ЄС, це один з багатьох, наскільки ми розуміємо, кроків, які наближає нас до офіційного членства в ЄС. І також нам відомо, що окрім цього рішення, Україна надала звіт для пакету розширення ЄС. Наскільки це важливий документ? Розкажіть, будь ласка. Дійсно, буквально минулого тижня ми взяли участь в такій першій процедурі в статусі країни, яка стає членом Європейського Союзу. Ми стали частиною загального моніторингу по реформам відповідності європейським політикам. Ми подали свій звіт, він достатньо великий, майже такий самий, як і опитувальник, який ми передавали перед статусом кандидатства. Робота над оцінкою України триватиме наступні півроку. Цей документ буде доповнюватися, оцінюватися. Ще буде працювати наш парламент, ухвалювати закони. Уряд буде ухвалювати відповідні євроінтеграційні рішення. Ми також будемо виконувати політичні критерії з цими рекомендацій. Тому, власне, сподіваємося, що ця базова оцінка дасть можливість в жовтні отримати позитивний звіт щодо України і ухвалити рішення про початок перемовин щодо членства в Європейському Союзі. Хочеться запитати про достатньо несподіваний для всіх візит в Київ генсека НАТО Столтенберга. Він став дійсно несподіванкою, особливо для столичних водіїв, які не зрозуміли, чому Київ зупинився на кілька годин. Офіційні заяви ми вже здебільшого чули. Хочеться вас розпитати, що відбувалося за лаштунками зустрічі, адже експерти порівнюють цей візит, ледь не з візитом президента США Байдена в Україну. Ну, генеральний секретар уособлює одну з найбільш потужних, найбільш потужну політико-безпекову організацію в світі, яка вже існує 75 років і, власне, яка є золотим стандартом стримування, забезпечення безпеки кордонів і, скажімо так, воєнно-політичного співробітництва. Тому сам факт того, що в Києві перебуває представник або голова цієї організації, він дуже є важливим для нас. Ми запрошували достатньо давно генерального секретаря НАТО до України, і, звичайно, такі візити і не можуть бути прогнозованими, враховуючи різні безпекові аспекти. Основною метою його візиту було перше офіційне запрошення президента України взяти участь у Вільнюському саміті і обговорення наших очікувань від Вільнюського саміту. Ми були задоволені тим, що він приїхав в Україну, вже зробивши певні важливі кроки. Зокрема, це і розблокування комісії Україна-НАТО, яка блокувалась Угорщиною багато років. Це був такий перший крок назустріч тому, що Вільнюський саміт має відбуватись за участі офіційної України в офіційному статусі, в офіційному форматі. І, безумовно, вперше фактично генеральний секретар НАТО сказав офіційно, що будуть обговорюватись питання розширення НАТО і питання євроатлантичних прагнень України. До цього, власне, цих питань дискусії не було. Це предмет перемовин, які відбувалися протягом його візиту. І результат цих перемовин. Ми дуже високо оцінили ці сигнали, але, звичайно, будемо дивитись по конкретним результатам. В нас є важливі домовленості, зокрема, підтримка формули миру союзниками, підтримка прагнень певних союзників щодо певних безпекової підтримки України, військової підтримки України, запровадження програми взаємосумісності з Альянсом. Тобто, фактично, вже НАТО, як Альянс, просить започаткувати програму досягнення взаємосумісності з силами НАТО. Це вперше в своїй історії, я точно можу підтвердити, коли Альянс звертається до України з таких проханням. Але немає, звичайно, ясності щодо євроатлантичних прагнень України, часових
перших рамок ухвалення такого рішення, але як мінімум вже є розуміння, що це буде предметом обговорення на Вільнюсі. Ми, звичайно, маємо оптимістичні очікування і сподіваємося, що лідери, які ухвалюватимуть рішення, позбудуться певних психологічних історичних бар'єрів і все ж таки будуть приймати рішення, які будуть відповідати вимогам часу і історії. З ваших слів можна зрозуміти, що проривних рішень очікують на цьому саміті НАТО у Вільнюсі. Можливо, нам виділять літаки F-16, яких ми так очікуємо саме там. Ми постійно обговорюємо цю тему і думаємо, ну це ж колись має статись, і нам здається, що от якраз Вільнюський саміт може бути тим місцем і тією подією, в якій буде приймати участь наш президент, і саме там, можливо, ми отримаємо довгоочікувану авіаційну підтримку. Президент ще не підтверджував остаточну участь у Вільнюському саміті. Ми працюємо над його підготовкою, але я дійсно погоджуюсь, що це рішення вперше має бути прийнято швидше, адже потреба у літаках, вона пов'язана в першу чергу з необхідністю збереження життів військовослужбовців, збереження життів цивільного населення. І хто як не НАТО, як організація, яка володіє всіма передовими військовими протоколами, має це усвідомлювати і бути площадкою для ухвалення комунікації і адвокації таких рішень, адже ми говоримо про військові потреби, які обумовлені конкретними військовими діями. Тобто це не просто хотілки або побажання, це питання збереження життів, ефективності заходів на полі бою і збереження життів цивільного населення. Тому, звичайно, такі рішення мають бути ухвалені щонайменше на саміті, але сподіваємося і раніше. Ну, на Рамштайні прозвучало, що питання постачання F-16 – це не питання до військових, це питання політичне. Ну і як не на цьому заході ці там, питання… Там, де будуть всі політики, всіх рівнів. Це більш політичний захід, тому будемо сподіватися, що так воно і станеться. Дякую вам. Дякую. Дуже. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, з нами була на зв'язку.